Тіло 62-річної мешканки села Веряця Берегівського району виявили у її власному будинку. Жінку знайшли мертвою у вівторок 11 січня. Поліцейські з'ясували, що до смерті потерпілої причетний її 18-річний племінник. Хлопець має інвалідність через вади психічного розвитку. До нього, коли приходить той приступ, йому кожен місяць треба давати укол. А тільки держава не дає, бо його лікувати. А вона його жаліла давати тепер уже туди, у дурдом. Він і так на лице, він такий здоровий. Вона йому яблука, каже, купляла, банани, всьому, всячиному купляла. Конфети, кожен день мали бути в нього конфети. Вона дуже добра жінка була. Того вечора, перебуваючи за місцем їх спільного проживання, хлопець взяв сокиру та наніс своїй тітці тілесні ушкодження, несумісні із життям. Ми не чули ні крику, нічого ми не чули. Та я після обіду вчора від 4 Києва вдома. Цього літа у них була й пожежа, бо була у дочки, у королеві пожежа, і через 2 неділі була пожежа тут. Ми говорили, що потрібно якісь міри прийняти, бо то може чимось закінчитися поганим. До нас, можна сказати, ніхто уваги на це не приділяв. І вона випивала разом із дочкою. Він не був агресивний, я б не казала. Вони до нас часто приходили, бо через вулицю вона лише з нами спілкувала. Сусідка розповідає, що покійна жінка була доброю і хорошою людиною, однак протягом останнього року зловживала алкоголем. Вонися напили, ми їх гасили. Малий неповноцінний був. 18 років. А вбита жінка? Нормальна була. До церкви ходила. Наразі підозрюваного поміщено до спецпалати Виноградівської лікарні, де він перебуває під наглядом лікарів та під вартою поліції. Наразі 18-річного чоловіка поміщено до спецпалати Виноградівської лікарні, де він перебуває під наглядом лікарів та під вартою поліції. Йому інкримінує частину 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. У справі триває слідство.